Должников жилищно-коммунальных услуг за границу не пускать. Такой проект закона появился в Верховной Раде. Среди авторов глава комитета по вопросам социальной политики «Слуга народа» Галина Третьякова. Инициаторы документа рекомендуют приравнять должников за жилищно-коммунальные услуги к должникам по алиментам. Соответственно, им тоже могут временно запретить выезжать за границу, пока должник не рассчитается за коммуналку. Также могут ограничить в праве управления транспортными средствами и охоту. Для злостных неплательщиков народные депутаты предлагают установить штрафы 20% от суммы задолженности для тех, кто просрочил оплату на год. 30% за 2, 50% более 3 лет. И это при том, что сейчас уже действует ежедневная пеня в 0,01% от суммы долга. Кроме того, допускается взыскание долгов за счет имущества должника, то есть квартиры, машина или другое. Олег Валерьевич, мне кажется, вот сейчас наши зрители... Я выявляю их эмоции. Да, конечно. У меня те же сами. Да, давайте, я попрошу вас прокомментировать, потому что... Вы впевнені, що це треба коментувати? Единственное, я вас попрошу, да, все-таки мы в прямом эфире, помните об этом, пожалуйста. Да. Ну, мене не дивує ця ініціатива від цієї Третьякової, ми ж звикли, да? Вони то собак пропонують продавати за комуналку, то дітей неповноцінними із бідних сімей називають. Вона ініціює зараз створення приватних пенсійних фондів, за які держава не несе жодної гарантії. І щоб ми з вами туди відраховували свої пенсійні внески, потім той фонд «Дорога й копита» скриється, як з банків украли гроші, повтікали. От так само з фондів. І людина не матиме ні пенсії, нічого. Це все ініціативи цієї Третьякової. Тепер за борги. У нас 2/3 країни в боргах. Особливо сьогодні. І тому треба не житло забирати в людей за борги, а допомогти тим, хто втратив роботу і в кого немає доходу, заплати за цю комуналку. Я розумію, що ті, в кого є доходи і не платять спеціально, це одне. Але ж маса людей просто не може заплатити за комуналку із тими космічними тарифами. Тому я категорично проти цієї ініціативи. Це ще раз підтверджує, що це не партія влади, яка відстоює інтереси народу. Вони відстоюють свої власні інтереси. І вони абсолютно не знають, чим живе народ. Якби у них були, вони відстоювали інтереси народу, вони мали запропонувати зміни до бюджету і передбачити пряму бюджетну дотацію тим сім'ям, які втратили роботу. Щоб ці сім'ї заплатили за комуналку. Щоб у них не було боргів по комуналці і щоб працівники житлово-комунального господарства вчасно отримали заробітну плату. Тому що це замкнута цепочка. Людина втратила роботу, втратила зарплату, нема чим заплатити за комуналку, комунальне господарство нема чим заплатити зарплату своїм працівникам. І немає за рахунок чого утримувати житлово-комунальну сферу. Щоб розірвати це замкнуте коло, треба дати пряму бюджетну допомогу на оплату комунальних послуг. Оце буде правильно, щоб у людей зимою при морозі світло не забрали, газ не забрали, воду теплу не забрали. І щоб держава допомогла нужденним. Угу. Я наголошую, нужденним. Ті, в кого немає за що заплатити. Я не кажу, що вони мені допомагали. Слава Богу, мені є що заплатити. Мені не треба ні субсидії, ні державної підтримки. Дайте тим, хто цього потребує. Одиноким пенсіонерам, багатодітним сім'ям. Дайте тим, хто втратив роботу. Їм дайте. Мені не треба. І депутатам не треба. Дайте тим, хто цього реально потребує. Але ж вони не дають нікому.